Період стрімкого розповсюдження смертельної надуги COVID-19 перебування у церкві може нести велику загрозу, адже це скупчення людей в обмеженому просторі. У зв'язку з цим греко-католицька церква дозволила своїм парафіянам не ходити на богослужіння у храм. В умовах карантину люди похилого віку та батьки з дітьми можуть залишатися вдома, оскільки вони перебувають у зоні найбільшого ризику. Взяти участь в богослужіннях їм пропонується через трансляцію по радіо, телебаченні чи інтернеті. Церква, в свою чергу, вона підтримує всі вказівки лікарів, які нам пропонуються, і настійливо переконує і просить, щоб всі вірні зберігали всі ці поради, які дають нам лікарі в цей час. Літургії у храмах греко-католицької єпархії на період карантину відбуватимуться за закритими дверима за участі священника, дяка та церківника. Попри це, священник додає, кожен охочий може зайти помолитися, але при цьому дотримуючись певних правил задля власної безпеки. Зважаючи на всі заходи, які запропоновані президентом України, богослужіння в наших храмах будуть відбуватися при закритих дверях. Одночасно, що церкви будуть до диспозиції відкриті для приватної молитви, але всі богослужіння так само в неділю будуть відбуватися за закритими дверима, оскільки є обмеження присутності не більше 10 осіб. Тому просимо всіх вірних скористатися з того, щоб могли дивитися службу Божу онлайн різними засобами масових комунікацій, які зараз пропонуються, чи це є сторінки Facebook, чи це є трансляції, чи на YouTube, чи інші способи, які будуть можливі передаватися. У Мукачівській дієцезі Римо-католицької церкви кажуть, що на період карантину будуть проводити служби у форматі онлайн в YouTube, Facebook, Viber тощо. Тут закликають вірян дотримуватися правил, запроваджених на час карантину, та більше зосереджуватися на приватній молитві. А старше покоління закликають залишатися вдома та дбати про своє здоров'я. Відміняємо всі різні заходи, які більше, ніж 10 чоловік. Навіть не заохочуємо на цих 10 чоловік, щоб збиратися. І до того, якби починаємо розпрацьовувати цілу, скажімо так, мережу служіння людям всіми можливими засобами. Так, наприклад, плануємо служити служби Божі онлайн для наших вірян через Facebook, Viber, YouTube. Тобто кожну годину нові і нові рішення відбувають. Мукачівська православна єпархія, попри оголошений державі режим карантину, служби не відміняє і закликає до причастя. Як стверджує митрополит Феодор, причастя не лише не зашкодить, а навпаки, допоможе укріпитися. Для віруючої людини, для нас всіх віруючих людей, ми маємо знати, що центром нашого життя, для того, щоб ми щасливо жили, а людина кожна хоче жити в щасті, в добрі, в злагоді, між собою, між близькими, рідними і дальними. Ми маємо пам'ятати, що об'єднуючим для нас центром є Христос. Кожна людина має говорити один одному добрі слова. Однак і тут вводять певні обмеження. На час карантину служби проводитимуть виключно на свіжому повітрі, а не у закритому приміщенні. Також у цілях безпеки металеві чашки для запивки після причастя замінюють на одноразові склянки. Щодня дезінфікуватимуть ікони та святині, до яких можуть торкатися прихожани. Звичайно, церква призиває до того, щоб виконувати всі медичні предписання і поради, які необхідно, засоби гігієни, інші поради фахівців для того, щоб запобігти будь-якого зараження. Думки самих вірян з цього приводу різняться. Якщо карантин, то карантин повинен бути в усьому. Якщо карантин, то люди виходять тільки по своїй потребності і сидять вдома, а не розповсюджують усю цю заразу. Раніше біда була в людей, де утіхася знайшла в церкві. Люди все молять, люди зараз моляться за цю біду. Я думаю, що церкву не треба закривати церкву, не треба, бо це є на надіжда на людей, розумієте? Тому що церква дуже багато допомагає людям. Треба ходити на службу, бо Бог є один і до нього йдуть всі. Люди можуть заразити одне одного, але ж можуть ходити погодинно, похвилинно, якщо є якісь, так скажемо, ограничення. Ну, я вважаю, в церкві, то лічно моє мнення, що я вважаю, що в церкву можна ходити. Думаю, люди всі грамотні, так метр біля себе, церкви великі. Ну, я так вважаю, то лічно можна.
Попри все, як представники духовенства, так медики та держпосадовці стверджують, сьогодні єдиним засобом затримування пандемії справді є тільки жорсткий карантин із закриттям зовнішніх і внутрішніх сполучень, припиненням роботи всього, що не є життєво необхідним, забороною будь-яких зібрань, самоізоляцією вдома більшості громадян, особливо старших і тих, які перебувають у групах ризику за показниками здоров'я. Чинивши так, Китай вже перебуває на порозі цілковитої перемоги над епідемією, фатально запізнившись із цим, сподіваючись лише на заходи гігієни й ізоляцію тих, хто захворів, Європа розплачується тисячами своїх громадян.